Всім привіт! Це звукопис українського дизайну. З вами Володимир Смирнов, Настя Жеребецька. Це другий сезон і другий епізод. Ми говоритимемо про айдентику міст, якщо вона є. Клас. Я сьогодні буду, знаєш, небагатослівний. Вовка тільки приїхав з Полтави, тому він тільки про Полтаву може розказувати і про опішні. Звукопис українського дизайну, як завжди, виходить за підтримки школи популярної культури «Сквот». Сквот. Дуже дякуємо за цю підтримку. Також дякуємо, знаєш, за підтримку. Якщо можна було б зараз вам співати якісь пісні. Сквот. Це не оця пісня. Блін, а ні, в мене, знаєш, сквот, новий поворот. Блін. Це погана пісня, тому краще сквот. Ти-ти-ри-ти-ти-ти-ти. Також дякуємо за підтримку вам. Якщо ми вам подобаємося, будь ласка, поставте нам лайк зараз, бо потім ви забудете. Поїхали. Сьогодні у нас буде суперкласна тема, ми говоритимемо про айдентику міст, і цього разу ми не будемо ділитися топ-5 на топ-5, підготуємо разом з вами під час цього запису тірліст айдентик міст. Ніхто не знає, що таке тірліст. Крім мене. Крім Настічки, зараз вона пояснить. Тірліст – це градація, є у нас така градація. Супер, добре, непогано, ме, ой, і треба міняти. А власне, ми будемо обговорювати айдентики, якщо вони є, якщо вони гарно працюють. У мене, наприклад, є критерії, у Вовки немає критеріїв, і потім ми будемо вирішувати, де вони будуть стояти. Хтось у нас сьогодні в кінці передачі буде супер, а хтось буде ме, а хтось буде ой. Так. Ну, а когось треба буде поміняти. Погнали? Так. Знаєш, що як цей в театрі, якщо на десь там висить рушниця, то вона вистрілить. Якщо на столі стоять шахи, то вони теж це зроблять. Твій ход, Настічка. Я починаю з Ж1. Ж1 – це Житомир. Окей. Я зрозумів жарт. Закопаток. Поїхали. Ми це виріжемо. Ні. Ми, як завжди, це залишимо. Погнали. Житомир. Чому Житомир? Тут має бути жарт про те, що цього міста не існує, а айдентика в нього є. Насправді, достатньо нещодавна айдентика Житомира. Перед повномасштабним. А я чомусь думала, що це було під час повномасштабного. Під час? Ну, можливо. У мене зараз немає правильного відчуття часу, якщо чесно. Здається, що це дуже свіжа айдентика. Ми її, здається, нещодавно обговорювали. 12.04.2023, так? Ось, бачиш, рік її, будь ласка, буквально. Прошу дуже. Прям буквально рік, так? Тобто рік тому вона вийшла, ми рік тому її обговорювали. Вирішили почати саме з неї, тому що це достатньо цікавий кейс, який не схожий на звичний підхід до айдентики міст. Під звичним підходом я маю на увазі, ну в Україні принаймні так відбувається, це береться якийсь прикольний історичний шрифт і беруться також якісь кольорові модулі або кольорові блоки різної форми, але загалом це в принципі, один і той самий підхід – кольорові блоки. Угу. І чим кольоровіша і історичніша айдентика, тим крутіше. Ще є іконка, ну або знак якийсь, який був десь. Десь був знак, десь так, був, його так використовують. І ще такий невеличкий клішейний момент в кейсах, коли показуються ці айдентики, вони показуються всюди, чого не буде ніколи. Та, ну, тобто розкривається це на футболках, на мерчі. Блін, а на найважливіших штуках, які мають бути в айдентиці міста? На лацкані мера? Так, на візитці мера. Я працюю в Житомирі, наприклад. Чомусь не розкривається. Мені здається, що найголовніший носій в айдентиці міста – це навігація. Що ти про це думаєш? Згодом. Та, тому що, ну, от як по Києву ми бачимо ці стели, абсолютно різні, але та, погоджуюсь. До Києва ми ще дійдемо, але загалом здається, що айдентика має розкриватися на інформаційних стендах, тобто на тих стендах, які комунікують від імені міста, або мерії, або муніципалітету, як це називається. Ще є один носій, напевно, правда, який нас чомусь, ну, напевно, тому що в наших містах не так багато грошей, не використовується. Це лівреї автотранспорту.
Так, загалом транспорт всередині, екстер'єр автобусів, наприклад, та, або зупинки транспорту, там це теж має використовуватися, ну, це теж, власне, навігація. Отже, ми сьогодні про навігацію будемо багато говорити, у мене є такий папірець, і поки я просто розумію свій шрифт, свій як це почерк, я буду з цього читати, з цього листочка. Отже, давай поїдемо по Житомиру і поставимо його в якийсь з наших оцих рядків тір-ліста. Для тих, хто, напевно, нас слухає, та? Як виглядає Житомир? Це, по-перше, дуже неочікувано. Чорний колір як основний. А, і треба сказати, що це неофіційний проєкт, та ідентики Житомира. Якщо ти це не сказала, я прослухав. Коротше, це неофіційний. Я не сказала, кажи. Так, це неофіційна історія, але нам здалося дуже цікаво її обговорити. Тобто це не прийнята ідентика. Отже, що на ній? Є літера Ж така в колі. Ця літера Ж сформована з логотипа музею космонавтики. Там ракета, ну, чи три ракети, коротше, які складають символ Ж. І напис «Житомир» простим таким, я не знаю, гротеском, та таким болдовим гротеском. Це, до речі, Ермілов. О, офігеть. Це Ермілов, той, що був в... Той, який Ермілов, так. Так, той, що був в Ukraine. От. І довкола цього, відповідно, все крутиться. Напевно, десь ми тут покажемо картинку, як воно все переходить в одне одне. Є твій улюблений приклад з затіненням. От. Чому ж ми та почали з нього? Що ти можеш про це сказати? Ми почали з нього, тому що це, знову ж таки, незвичний підхід. Зазвичай ідентика міст, вона залежить від якоїсь родзинки місцевої, або це пам'ятка архітектури, або це якийсь прикол з герба області або міста. А тут OCB Agency, здається, так вони називаються. Вони відштовхнулися від персони, від людини, яка зробила для Житомира, для історії Житомира дуже багато. Це пан Корольов Сергій Павлович, це наш український винахідник в галузі космонавтики, якого Радянський Союз довів до найгіршого, як зазвичай вони це робили. Ось, і, власне, саме через це Житомир має таку космічну атмосферу. Насправді, всі, хто їздив хоча б раз на захід машиною, коли ви опиняєтеся в Житомирській області, у вас зустрічає саме космос, та? Тобто не Жашківський кабан, не шкарпетки, а сам Корольов. Тут, насправді, самі дизайнери починають кейс з передмови, що мета проєкту – створити нові сміливі асоціації з містом, придати новий характер звичайній провінції. По-перше, чого така самокритика? Житомир супер, не провінція ніяка, просто біля Києва десь знаходиться. Наразі основні асоціації з містом, кажуть дизайнери, це шкарпетки і Морозова. Для мене це тільки шкарпетки, про Морозова я вперше чую. Але наша візія – Житомир – це IT-столиця України. Отут можна посперечатись. Як Корольов розкриває IT-столицю, я не зовсім розумію, але, ну, можливо, Ермілов і чорний колір, можливо, це натяк на IT. Слухай, ну окей, і скільки ти даш по нашому рейтингу, та от по цьому супер добре, непогано, ме, ой, і треба міняти? Тут найважче, насправді, за старання я б сказала, що це добре, тому що це цікавий підхід, але за прив'язкою, за те, що тут, наприклад, використовується шрифт Monroe у 2023 році, який є російським, за те, що це достатньо драматизована штука. І за те, що тут є прив'язка до логотипу музею космонавтики, який зробив Артем Бондарчук в рамках навчання на факультеті мистецтв у 2020 році, для мене це, мабуть, непогано. В мене теж непогано. Тобто мені подобається, що тут є чорний колір. Це наче суперсміливо. Але мені насправді не вистачає якоїсь прив'язки. Коротше, як знаєш, чи не докопали, чи, можливо, така історія, що там, ну, не може ж не бути історії, та, якоїсь. Тобто зараз музей космонавтики, і окей, але ж це про минуле. Ну, коротше. Коротше, за старання, якщо знаєш, це так... була ідентика музею космонавтики, взагалі немає питань. Так, для цілого міста не впевнено. Але чорний колір для якогось шахтарського міста було би, ну, прям непогано. Так. Отже, непогано, записуємо. Давай. Житомир. Непогано.
А поїхали далі. Далі у нас насправді Київ і всі його 5 айдентик. Що я маю на увазі? Зараз я і всі мої 5 айдентик станцюють тобі. Так, так, так. Це такий, знаєш, айдентика Біллі Мілігана. Всі мої внутрішні київські айдентики. Що цікавого з київською айдентикою? По-перше, що у нас є з вами герб, який ніяк ніде не розкривається, крім оцих помаранчевих приколів, які не дозволяють ставити машини на Антоновича. І ще огорожа сіра, яка фарбується різними кольорами, різними сірами. Там теж є цей архангел Михаїл. Ми з тобою на одній з наших зустрічей, на одному з наших епізодів, вже розмовляли про київську айдентику і ділилися тим, що, можливо, нічого поганого в тому, щоб прив'язуватися до... Ага, ага, пропадає голос в тебе, все, прив'язуватись до архангела Михаїла не... Не потрібно, або навпаки потрібно. Ні, ми тоді говорили, що ну окей, це може бути, поки ти не з'ясувала, що... Значить, що я дізналася на Вікіпедії? Що російський геральдист надав нам цього архангела Михаїла, тобто мої здогадки, що він був з нами завжди, вони неправильні, а завжди з нами був лук або арбалет, ну, тобто те, що зараз є на шевроні... Київського ТРО. Угу. Це той твій улюблений знак, там, де лук і стріли. Київського козацького полку. Оцей лук і стріли, він насправді з нами з 15 століття, тобто це такий найдавніший наш київський герб. І лук зі стрілами, він є символом оборони Києва. Ну, тобто є та зброя, яка про напад, наприклад, піка або меч, да? Або там, не знаю, кавалерія, піхота, не зброя, а вид війська. І є лук, це означає оборона міста від нападників, від різних видів орди, да, тобто монгольська, російська і так далі, і так далі. Цікаво, що до 18 століття з нами був лук, ну, який насправді перетворювався з лука на арбалет, тобто на більш сучасний вид тої самої насправді зброї. І у 18 столітті з'явився архангел Михаїл. Тому мої сподівання і надії... Така думка. Тобто, якщо б слідувати такої логіки, якщо б в нас не з'явився архангел Михаїл, то після арбалету в нас би був якийсь мушкет, потім лазер, гвинтівка, а зараз Петріот, напевно, повинен був бути. Так, до речі, Петріот, непогано. Ну от ось, так, у нас є вже концепт майбутньої айдентики Києва. Отже, з цікавого, що герб Києва змінювався, і один з найкрутіших гербів, насправді їх два для мене, це такий мікрорейтинг найкрутіших гербів. Перший був створений Антоном Середою в 42-му році під час війни. Угу. Комісія намагалася змінити, значить, герб Києва з цього архангела, ну, мабуть, тому що в радянській владі релігійність не підтримувалася, м'яко кажучи. Але що він зробив? Що він розділив герб на дві частини. В лівій був архангел з щитом, тобто без меча, а саме щит. На щиті був тризуб. Угу. Ось, тобто класне наслідування основного... Це при радянській владі? Так, герба України. І праворуч знову завжди таки був цей арбалет, тобто він його підняв з архівів і поставив. Цей герб не взяли, а у 69-му році з'явився прекрасний герб від Флоріана Юр'єва. Значить, що було на логотипі або на гербі від Флоріана Юр'єва? Ну, окрім серпа і молота і оцієї зірки міста-героя, який можна сміливо викидати, був каштан, ну він, власне, вперше з'явився, і був лук. І прикольно, він так показав, що поєднання каштану і лука виглядає як поєднання стріли з луком. Тобто каштан виглядає як стріла. Чому ми говоримо загалом про цей герб? Тому що достатньо рідко айдентика міст має наслідування з герба, тобто з геральдичного символа області або міста. Mm-hmm. Айдентика живе окремо, геральдика живе окремо. Mm-hmm. Ми сьогодні ще будемо говорити про айдентики міст, яким вдалося це поєднати, але в Києві такого немає. У нас герб живе окремо, особливо цей архангел Михаїл, взагалі якась окрема історія. Зараз наш офіційний логотип – це оцей логотип від Федерів, там, де написано «Місце, де все починається» і складається з чотирьох іконок. Да? Там це крапля Дніпра, купол церкви, каштан і сердечко. Ну, ось така історія. Це логотип, який використовується або вже і не використовується в офіційній... Я його бачив його на туристичних оцих стелах, тобто він, напевно, все ще використовується. Мені просто цікаво, це старі стели, чи це все-таки нові, там змінюється, і він використовується. Мені здається, це нові. А насправді самому агентству Федерів цей логотип не подобається. Вони достатньо часто пишуть про те, що він застарів, що йому багато років, що його потрібно змінювати. І ще у нас є така underground айдентика від Дмитра Буланова,
яка, здається, була створена за ініціативи Саші Тригуби. Це логотип Києва, де чорний каштан і напис «Київ». Це насправді не зовсім айдентика, тобто вона ніяк не розкривається. Це логотип, який можна достатньо легко, безкоштовно всюди скачати і використовувати так, як тобі подобається. Тобто, з одного боку, це доступна штука, ти його скачав і зробив що завгодно. Хочеш пін, хочеш значок, хочеш, я не знаю, футболку, хочеш ще щось, але це не ідентика повноцінна. Вона не розкривається ні в навігації, ні в постерах, ну, тобто, ніде. Вона тільки як це, тавро, да? Тобто, цей класичний бренд ставиться десь як мітка, да? І більше ніде не розкривається. І ще у нас є Kyiv Region ідентика від агенції White, де розтворцев створив шрифт, і де якраз оця історія, що є історичний шрифт і кольорові блоки, да? Тобто є така туристична ідентика. Слухай, там не проблема, тому що герб на гербі Київської області, взагалі Георгій, та побудоносець. Так, це найсмішніша історія. У нас герб області такий самий, як герб Москви. В 2024 році. Мабуть, цим все-таки щось потрібно робити. Отже, до чого я веду, що айдентиків Києва немає, попри те, що їх дуже багато. У нас загалом немає айдентики, яка б якось розкривалася. Навігація, наприклад, в її найкращому вигляді, це навігація від агентів змін, і то це теж якась окрема навігація, тому що є інша навігація, якась стара навігація. І ще у нас, я забула, є оця п'ята айдентика Києва, це Київ цифровий від того ж Буланов-бюро, тобто це також Дмитро Буланов розробив. Мені подобається ця речка суміщена з каштаном. Мені теж супер подобається. Тобто там Київ Тайп використовується від Дмитра Розтворцева, а там є К, яка схожа на каштан. Ну, просто супер класне і чудове. Було б круто, знаєш, якби ми з тобою були в комісії, було б круто натягнути цю ідентику Києва цифрового на загальну ідентику. Забрати Михаїла, я не знаю, да, там. Слухай, а от не факт. Ну, я, знаєш, я тут або це моє бажання все систематизувати. Так. Ні, вона непогана. Чи знаєш, просто по яким критеріям, я знаю, що в тебе є критерії цієї ідентики. Я колись подивився на Ютубі відео, здається, Майкла Гріна, який розповідав про ідентику американських спортивних команд. І він пропонував для них вибудовувати так званий Pride Funnel. Умовно, що ти хочеш бути приналежним до своєї спортивної команди. Спортивна команда приналежна до міста. Місто приналежне до штату, штат приналежен до нації. І кльово, коли в тебе від умовно символів нації спускається до символу штату, від символу штату до символу города, а від символу, ну, сорі, міста, а від символу міста до твоєї спортивної команди. Тобто, якщо взяти таку логіку, то нам би теж прикольно. В нас умовно, ну, на державному рівні і, ну, на рівні міста Києва, ну, просто якийсь, як це, срака мотиля. Ну, тобто, все по-різному. Напевно, це тому, що ми ще в процесі якоїсь чи усвідомлення своєї історії, чи збереження своєї історії, чи випрацьовування цієї штуки, що ми не можемо пробудувати. Є в нас дуже, ну, ми сьогодні будемо ще говорити про одну ідентику, яка дуже кльово попадає в цей підхід, так? Ну, вибудовування від області, хоча б від області до цього, до міста, до айдентики. А в більшості випадків нема. Так от, якщо повертаючись до айдентики Києва, тоді, якщо в нас є цей арбалет і лук, є каштан, є намагання, ну, є спроба від Флоріана Юр'єва, який теж крутий чувак, який все ж таки це поєднав, то, може, треба якось спробувати все ж таки зробити ще один захід і поєднати це. Ну, тоді і буде і тяглість, буде і каштан, буде і лук, і, ну, або арбалет, або патріот, та от вся ця історія. Тому якось так. Так? Я погоджуюсь, тим паче, що на тому логотипі, я ще забула розказати, дуже класно написано слово «Київ». Там нереально красива літера «К». А мені там «В» подобається. Дуже красива літера «В». І навіть «Ї», яка, здається, достатньо звичайна, вона виглядає як дві кульки морозова. Дуже, дуже класно. А Київ, як, звісно, як Житомир. Як Житомир – це столиця IT і морозова. І морозова. Так. Так. Слухай, ну і тоді наш рейтинг для Києва? Ну, на жаль, я думаю, що це остання сходинка, треба міняти. Слухай, а мені здається, що треба для нього свою категорію, це треба зробити. Треба зробити. Додаю категорію, для Києва буде окремо. Київ – окрема категорія зі своїми 5 айдентиками, він в категорії «треба зробити». Згода.
Продаю тобі слово через те, що ти з нас двох єдина людина в цій кімнаті, яка працювала над ідентикою міста. Та це була ідентика Івано-Франківська, і зараз ми будемо говорити про неї. І знаєш, що я зрозумів? Коротше, ми тоді ще в агенції Ambulance в 2011 році, здається, це було. Можу з роком брехати, ну, плюс-мінус в ті часи зробили айдентику сумісно з Йованом Роцановим, був і є, сподіваюсь, такий досить відомий графічний дизайнер. Розробили айдентику, яка відштовхується від ембройдері, від вишивки, та і ця вишивка, вона ще повторює або обігрує форму зверху, форму ратуші, міської ратуші. Та. Там ще був такий англійський цей, ну, кейс. Ми виграли шортліст Каннського фестивалю з цією айдентикою. І в цьому ролику було там «Cold Ratusha». Я тоді була зеленим дизайнером, і мені здавалося, що нічого крутішого, ніж цей кейс, просто не буває. Так, і я зараз подивився на цю айдентику, і мені вона не подобається. Ну, не дивлячись на те, що я доклав руку до її відтворення, ну, коротше, так буває. Ти дивишся на якісь свої роботи, ну, окей, це не те, що моя робота, в мене там був, я був креативним директором, тож я тільки, як це саппорт був на підтримуючих ролях, але мені зараз ця ідентика не дуже, тому що мені вона здається не дуже глибокою. Угу. Ну, тобто, умовно, будь-яке місто можна взяти зверху, піднайти форму вишиванки і дати. А вишиванки, як ми знаємо, в будь-якій частині України теж є. І айдентика тоді, напевно, втрачається. Я ще повернусь до цього. Я просто пам'ятаю, як ми презентували. Там була прикольна форма цього. Моя улюблена історія. Та, цієї вишиванки, така літера X, якщо ми хочемо, та, або цей стіжок, яким вишивається. І коли ми презентували громадськості, то були такі відгуки, що це за 4 анальні пробки, які ви сумістили разом. Або ви ставите хрест на нашому місці. Ну, коротше, це зараз сприймається як жарт. Тоді було це дуже, дуже боляче. А що ще треба сказати? Що на той час це було, напевно, ну там для Франківська це був крок вперед. Але що зробила мерія Івано-Франківська? Вона зробила крок назад. Тобто вони взяли ту саму ідею з цією і в якомусь 2018 році оновили айдентику, яка стала виглядати гірше, ніж виглядала айдентика умовно 2011 року. Ну, тому що обрали більш олдскульні кольори, більш олдскульні прийоми, і вона стала виглядати ще, ну, як це, гірше, ніж... Ще слабше, так? Ще слабше, так, ніж... Попередня версія графічно виглядала сильно, а сенсово була недовантажена. Та? Ага. А теперішня... А тут цілісно тепер. І сенсово, і графічно, і якісно. І сенс страждає, і якість. От. І я хотів сказати, що причому, якщо повернутися до айдентики Івано-Франківська, то є чудова галка. Ну, блін, вона там всюди, та, в Івано-Франківській області, на гербі Франківська. Ну, чому її не взяти? Вона на чудова. Фудотеці, на теж. Фудотеці вона є, вона чудова. Давайте зайдемо ще один раз, коли, звісно, давай буде час. Давай закінчимо з Києвом і зразу у Франківськ допоможемо і зразу там. Зразу у Франківськ. Тому що там якраз оцей Pride Funnel, та його можна вибудувати, там є чудовий символ, і ігнорувати його, здається, це не дуже далекоглядно. Отже, давай, якщо тобі є щось додати. Я хотіла такий невеличкий special mention для агенції Брендарі. Це якраз хлопці-дівчата, які працюють у Франківську, і які насправді багато роблять для загалом заходу України. Мені дуже подобається їхня ідентика для франківського ЦНАПу. Я коли побачила, там теж галка, власне, вона така смішна, геометрична. Я коли побачила їхній ЦНАП, мені здалося, що це найприкольніший ЦНАП, який я бачила. Ну, тобто, він дуже стильний, він контрастний, він прикольний. І хтось, я не знаю просто, чи це ініціатива ЦНАПу, чи це брендарі зробили, але цей коннекшн між одними і другими вийшов дуже вдало. Загалом у брендарів на сайті декілька робіт для Франківська, я маю на увазі такого місцевого значення, але мені не вдалося подивитися самі кейси. Тобто там є тільки прев'ю обкладинки цих кейсів, але все одно хочеться цей меншн зробити, тому що не тільки в Києві, да, або там, не знаю, не тільки в Харкові є дизайн є і на заході, і він класний і сильний.
Плюсую. Дякую. А тепер сказали хороше, а тепер, поставимо оцінку. Нагадаю, супер, добре, непогано, не, ой, і треба міняти. Ме. Якщо ця ідентика загалом ще жива, та, можливо, її вже хтось поміняв. Йдемо далі? Йдемо далі. Наступне місто у нас – це Маріуполь. Ми вже теж декілька разів, здається, згадували про те, що багато наших дуже близьких друзів і знайомих з Маріуполя. І, на жаль, тут немає слів абсолютно. Це місто зараз не підвладне українській державі. Да? Тобто воно зараз окуповане. Можна тільки висловлювати свої сподівання, що Маріуполь повернеться додому, і що ті айдентики, які були для нього зроблені, насправді будуть жити, тому що я вже, як спойлер, скажу, що мені одна з айдентик Маріуполя подобається. Власне, хочу проговорити про дві айдентики Маріуполя, бо їх аж дві. Перша була створена в 16-му році Сергієм Родіоновим, і також був створений шрифт Маріуполі, хочеться погано пожартувати, нашим талановитим футболістом Андрієм Шевченком. Насправді, так, Андрій Шевченко створив шрифт для Маріуполя. Що це за айдентика? Не футболіст. Хоча, звідки ми знаємо, можливо, він дуже гарний. Але не той. Не той. Отже, що це за айдентика? Зараз тут будуть картинки, вам буде легше уявити, для тих, хто нас, знову ж таки, дивиться. Це дуже проста айдентика. Там з чогось такого цікавого є, власне, тільки шрифт, да? Тобто щось нове і щось створене. Загалом підхід стандартний, береться елемент з герба області або герба міста, це у випадку Маріуполя це якір, береться колір, там синій колір. А що мені сподобалося в цій айдентиці, що там додається ще зелений, такий бірюзовий. Я зразу згадую, як моя мама в 90-ті роки там привозила, здається, з Болгарії чи Туреччини такі шалики і називала це поєднання кольорів «Морська хвиля». Mm-hmm. Тому для мене ця «Морська хвиля», вона дуже близька. Що крутого в цій айдентиці? Ну, да, там є оцей знак, який, по суті, мінімалізований знак з логотипу. Є шрифт, є оця кольорова схема. Мені подобається, що це проста навігаційна айдентика. Вона не намагається тебе, не знаю, там якось шокувати своєю глибокою драматизованою ідеєю. Там немає якогось суперприкольного прийому, який там щось робить і виглядає фестивально. Там немає оцього кейсу, який, знаєш, там дивись, ми і тут, і ще футболка, і там і парасолька, і ще якась історія. Це просто хороша айдентика, яка дуже чесна, і яка дуже гарно працює. Найголовніше, що вона працює в адресних показчиках. Для мене оцей критерій, знаєш, те, що фестивально це я можу собі якось продати, а коли айдентика міста не комунікує як місто, це дивно. Тому тут у мене зразу кажу, що це супер, хоча це супер, знаєш, не вау, а просто супер. Хочеться пожати руку і сказати, молодці, це хороша айдентика. Мені дуже подобається. Ну, тому що вона проста, робоча, не намагається бути тим, чим вона не є, і здається, можливо, так і треба. І на противагу цій, або може не на противагу, а знаєш, як think out of the box, є айдентика, спортивна айдентика Маріуполя. І ця айдентика, от вона цікава, так би мовити. Ніякої прив'язки до Маріуполя вона не має. Тобто там навіть оцієї морської хвилі нема. Ну, тобто навіть синього кольору не додали. Це айдентика явища, а не міста, а саме спорту в Маріуполі. Mm-hmm. Тобто там, знову ж таки, Дмитро Ростворцев і банда створили шрифт, який змінює свою ширину. Він такий динамічний, дуже добрий. Я пам'ятаю, що коли ця айдентика вийшла, попри те, що я не поняв, чому вона створена, вона мені дуже сподобалась. Особливо, я зараз тільки що казала про те, що я не люблю в кейсах, коли показують на матеріалах, яких не буде, а там показали цю айдентику на громадському туалеті, такому пластиковому. Мені сподобалось на банані, там, знаєш, на якому катають. Це дуже в стилі банди, тобто вона така дичина трохи, да? Тобто вона креативна, дуже непояснювабельна, дуже бандитська. Ось вона мені в цьому плані дуже подобається. Єдине, звичайно, що якщо її якось по критеріях проганяти, вона під жоден критерій не підходить, окрім цікавого та незрозумілого підходу. Єдине, що це, мабуть, все-таки айдентика, яка знову ж таки до Маріуполя. Немає особливого стосунку, бо спорт є, як і вишиванка, є в кожному місті. Якщо їх поєднати між собою, то це буде взагалі якийсь надтір рядок. А так, для мене перша айдентика супер, а друга,
Найбуде. В тебе перша супер, та Маріуполь? В мене добре. Добре. Я би просто є одна ідентика, яка для мене супер. Вона все, тоді не ми ставимо її в добре. Так. Бо в мене теж є супер. А друге, це просто special mention. Так, ну, так. Вона в жодному цікаве як явище. Не встає, безумовно. Окей, йдемо далі. Що в нас наступне? Це Запоріжжя. Запоріжжя від Дмитра Буланова. Запоріжжя від Дмитра Буланова. Цікава ідентика, насправді. Вона мені чим подобається. Це, ну, напис, по-перше, Запоріжжя. Цікавим, та шрифтом, а зверху така собі зірка, напевно, чи я не знаю, що це. Ну, коротше, виглядає як 3 чи 4 кольорових стікери, наліплені один на одне, і в центрі по цьому є оця зірка, це зоря козацька. Козацька зоря, яку ці стікери між собою формують. Чим вона мені подобається? Подобається, по-перше, нестандартним історією, нестандартним підходом, що ці стікери чи напрямки, та, які формують цю козацьку зорю, що є історичною штукою. Так, так. І подобається сміливим поєднанням кольорів, які теж взяти, здається, з герба та так, області. Так, так. Рожевий, зелений і жовтий. Дуже та, прикольний і герб, насправді. Та, сміливе дуже поєднання, цікаве поєднання. Тож, сама ідентика, ну, наче для мене як непогана. Єдине, що там, здається, якийсь слоган про поєднання... Сім шляхів до пригод. Оце сім шляхів для пригод, оцього могло би і не бути. Ну, камон, які сім шляхів до пригод? Слухай, це коли... ж не ідентика Троєщини, ну... Ідентика Троєщини, яка веде до Соломи. Сім шляхів до пригод. Лос-Соломос. Сім шляхів до пригод. 69-й, 3-й маршрут. Та-та, є таке. Я з тобою погоджуюсь. Мені подобається в цій ідентиці те, що ця штука, ці стікери, да, ці перехрещення семи шляхів, а вони хоч якось далі працюють як прийом. Наприклад, вони працюють як іконки. Можливо, вони працюють тільки як оці іконки, які є в кейсі, а далі не працюють, знаєш, бо все-таки з паличок достатньо важко створити слово «щастя». Ось, але принаймні в кейсі це якось розкривається. Що... Слухай, ну оці іконки, я зараз теж подивився, ну ці іконки теж, напевно, не дуже. Не дуже. Ну, але окей. Окей, ну, вони тут йдуть, знаєш, оцей вони вайб, вайб в ідентики в ДНГ, да, там, де теж були оці палички. Що я хотіла сказати, що я коли згадувала цю ідентику, я була впевнена, що це ідентика Житомира. Ну, тобто, я згадувала, що там є така прикольна ідентика, хотіла її знайти, гуглила Житомир і не знаходила. А потім я зрозуміла, що це Запоріжжя, просто ця літера Ж, ну, або це перехрещення, воно настільки для мене Ж, що я була впевнена, що це просто ідентика для іншого міста. А це сім шляхів? А це сім шляхів Запоріжжя або Запоріжжя. Отже, я погоджуюсь з тобою, що це непогано. Окей. Що у нас тоді по цьому, по нашому? Так, в мене так і стоїть. Непогано. Житомир і Запоріжжя, до речі, стоять у нас в непоганому рядку. Йдемо далі, і в нас Ужгород. Ужгород. Це ідентика, в якій є якраз таки сильна фестивальна концепція. Ця концепція полягає в тому, що Ужгород говорить різними мовами. В принципі, можна погодитись, тому що Ужгород, ну, справді, там є українська, сподіваюсь, очевидно, є російська і є, наприклад, угорська. Можливо, там є ще якісь мови. Я в Ужгороді, на жаль, не була, тому не перевіряла. Це достатньо... У мене просто є контраргумент, я тобі вже його розповів, але... Та. Що всюди розмовляють різними мовами? Ну, так. Та. Що моя бабуся з Чернівців розмовляла румунською, польською, російською, українською і, здається, ще знала, чи ідіш, чи іврит. От я не знаю, яка з них розмовна. Коротше, якусь 5 мов. Чернівці. Місто, що розмовляє різними мовами. Контраргумент. В Чернівцях немає літери «У», над якою можна поставити різні виносні знаки. А в «У» але... в Ужгороді там є літера «Ч». А там теж можна прибацити якісь штуки? Ну, я б поставив. Так?
А, блін, все, тоді в мене аргументів немає. Ужгород, куди ми його ставимо? Добре, насправді там непогана ідея, яку можна було б докрутити, можливо, але мені здається, що там настільки багато прийомів, що ця ідентика розвалюється. Там є і прийом з якимись теж блоками на постері, там особливо це видно, там, де є різні літери У на різних кольорових таких квадратиках. Є якесь нашарування, є мінімалістична навігація, хоча з різними кольорами. Ну, тобто там, мені здається, дуже хотіли показати все на що гаразд, да, і вийшло трошки перетомачено. Абсолютно. Бачиш, ми з тобою в Києві теж говоримо різними мовами. В принципі, київська ідентика може бути, може мати свій шостий Київ, там, де ї, має різні штучки. Так? Тому для мене Ужгород це, мабуть, все-таки ме. Ну, тобто, можна було, але... Не ме. Ну, я теж непогано. Непогано? Ну, прям, ну... Ну, там графічно. Сильно? Так. От Івано-Франківськ – це ме, а там не ме. Ну, ладно, це ж твоя оцінка, що я тебе перепоную. Я з тобою погоджуюсь. Все, ти мені продав Ужгород. Я просто там не була, бачиш, я була в Мукачеве. Ужгород. Я хотів сказати, це майже як Ужгород, але потім подумав, що ні. Отже, Ужгород у нас непогано. Окей. Димо у Львів, їдемо у Львів. Давай. І це дуже дивна історія. Окей, тобто є якийсь це логотип 2000, в них здається, що 2011 чи 2012 року. Ну і він так і виглядає. Причому він був 2011, він був гірший. Зараз вони трішки порівняли ці будиночки. Коротше, що це таке? Це напис Львів з підписом «Відкритий для світу». І над ним різні будівлі, які, напевно, символізують там будівлі, які є у столичному центрі Львова. Зелена якась будівля, церква, червона церква, помаранчева ратуша, синя церква. І фіолетова синагога, здається. І фіолетова, ні, теж церква. Церква, ладно. Коротше, може костьол. От так. Коротше, чотири церкви, і ратуша, і Львів відкритий для світу. Це погана історія. Ну, тому що, камон, кльово, що так довго ви з цією айдентикою 2012 року. Але, знову ж таки, про цей, повертаючись до Pride Fanova, ви ж самі кажете, що це місто Лева. Ну, типу, всюди є львівський, там лев. Приїжджаєш у Львів, у центр ходиш, там всюди леви. На цей гербі князівства, цього Данило-Галицького князівства, лев, що спирається на скелю. Чому? Просто це неділя, і лев пішов в одну з церков. Це не ясно. Це недільна ідентика. Можливо, вона проспонсорована цим українською, греко-католицькою церквою. Можливо. Коротше, не зрозуміла мені ця історія, і вона ніяк, коротше, не вибудовується, нічого. Це, знову ж таки, логотип. Це складний логотип, який, здається, не має масштабування. Так. Повернемо лева, і все буде добре. Отже, це, здається, наш перший кандидат на ой. Ну так, напевно, що так. У мене було, правда, ме? Да? Так, ну, можна і ой. Тому що, чому, коротше, пояснити це, чому, пояснити складно. При цьому я хочу зауважити, що Львів ми любимо. Так. І це просто дурацька суб'єктивна думка двох дизайнерів. О, давайте так, коротше, те, що ми, ну... Коротше, коли ми критикуємо чи з чимось не погоджуємося, це не означає, що ми прирівнюємо і кажемо, що якщо айдентика для Львову не дуже, то і Львів місто не дуже. Ні, ми розмовляємо про айдентику, а люди там чудові, і місто саме чудове, і ми його любимо, і в нас там багато друзів, і це стосується будь-якого міста та і будь-якої штуки, тобто без особистостей. Yes. Справа не у вас, справа в нас, як то кажуть. Так. Переходимо далі. У нас іде Вінниця. І для мене Вінниця – це якраз таке схрещення двох Маріуполів. Це хороша функціональна айдентика плюс прикол зі шрифтом. Що таке взагалі айдентика Вінниці? Це айдентика, яку створив, хотів сказати, Андрій Федорів, звісно, але агенція Федорів. І там Андрій є... теж приймав там участь? Ну, звичайно, він же всі, він як Володимир Смирнов, він всі айдентики робить разом з усіма. Так. Так. Це я все зробив. Це я все зробив.
Я просто хочу сказати, що Вова, коли підписував один з літописів українського дизайну, він теж підписав це, я все зробив. Ну, це наш внутрішній жарт, але і не жарт зовсім. Отже, насправді, айдентика Вінниці, як на мене, сильна. Якраз таки через те, що там не драматизовано показано цей художній прийом з різними шрифтами. Знову ж таки, різні шрифти створив Дмитро Ростворцев, здається, він якийсь просто головний чарівник, шрифтовик всіх міст, всіх районів України, бо, здається, він справді для всіх вже все робив. Там є декілька написань вінницького цього шрифта, який так називається Вінниця. І оці різні шрифти, вони для того, щоб якраз варіювати прикольність. Ну, тобто, можна зробити айдентику дуже сухою, наприклад, в навігації, на адресних показчиках. А якщо хочеться якось цікаво прокомунікувати на якомусь постері якусь подію, можна набрати це все різними шрифтами, і тоді Вінниця буде така супер-супер грайлива. Мені дуже подобається айдентика Вінниці. В мене це категорія супер. Тобто, це, напевно, єдина айдентика українських міст, до якої в мене немає жодного запитання. Тобто мені дуже подобається. Я би хотів, щоб всі айдентики українських міст були такого рівня. Дуже круто. Тут є і зв'язок з гербом, тут є сучасність, тут є гра, тут є можливість не поламати цю айдентику, тому що все на шрифті зав'язано, тут немає якихось зайвих елементів, немає надуманості. Хочу сказати, що ще тут чудові кольори. Сміливі, так. Які теж йдуть з герба, але вони осучаснені, вони яскраві, з ними зрозуміло, як працювати. Ну, коротше, прям топова робота. Топова робота, яка у нас переходить в супер рядок. Так. Наступна штука – це Одеса. Наступне місто – та це Одеса. А верніше, айдентика Одеси. Знов, ми любимо Одесу. І переживаємо там за неї. Але айдентикою, логотипом Одеси зараз є символ, як це, айдентика, яку створив в якомусь там 2000, я не знаю, навіть якому, 10-му, 11-му. Такий чувак, як, такий поц, як Артемій Лебедєв. Зрозуміло, що айдентику треба міняти. Якою би вона... Там якір, окей, там є цей... Там якір, який типу сердечко. Який сердечко. По-перше, це дуже банальний, якась дуже банальщина. Окей, на гербі цієї Одеси є якір, наче тут оцей фанел теж вибудовується, але через те, що ми розуміємо контекст, через те, що ти Лебедєв, коротше, треба міняти. Я навіть не знаю, про що говорити. Та ми сьогодні гуглили насправді айдентику Одеси. Чомусь була надія, що можливо відбулася якась зміна. Але ми наштовхнулися на новину, що мерія вважає недоцільним змінювати айдентику від по суті пропутінського поца Артемія Лебедєва. Друзі, якщо справа в грошах, ми знайдемо рішення. Давайте все-таки міняти, тому що нам це як Екатерину цього залишати, або Пушкіна. Ні, від цього безумовно треба. Наше нам це маркування та маркування від москалів. Одеса, треба міняти. Треба міняти. Йдемо далі. І тут складна насправді історія. Це Кременчук. Це айдентику, яку зробили... Теж OCB Agency, які робили Житомир, про який ми сьогодні говорили. Ми вибрали Кременчук, тому що це, здається, найсвіжіша айдентика. Вона от буквально цьогорічна. Так. І що в цій айдентиці? Я сподіваюся, вона десь тут теж є. Вона сама по собі прикольна, тому що прикольний шрифт. Насправді, так. Прикольний копірайт, місто Міць, місто Кремінь. Прикольний кольор. Єдине, до чого от в мене питання, це чому такий знак? Як не доточили. Я так розумію, що стилізований, хотіли осучаснити. Осучаснений, стилізований герб. Наче, коротше, все зроблено правильно. Але тут в мене претензія, що можна було би крутіше з самим знаком. Хоча, може, це ж суб'єктивна думка. Тобто, хто я такий? Просто суб'єктивно, як дизайнер, який дивиться на іншу там роботу іншого дизайнера, мені хочеться змінити
ну, коротше, докрутити цей знак. Бо могло бути прям взагалі ідеально, а вийшло, ну, окей. А я тут додам, що ми тільки що дуже хвалили ідентику Маріуполя, де теж простий мінімалістичний знак, теж синій колір, теж прикольний шрифт, а тут чомусь не хвалимо. У мене така думка, що Маріуполь не намагається мене здивувати. Він так і каже, у мене є знак, я його використовую, і ніяких приколів з ним не буде. Кременчук вже йде достатньо популярним таким ходом. Він використовує оцей щит новий, утворений, мінімалістичний, як контейнер для усілякого. Оцей контейнер для усілякого, ну, принаймні, серед дизайнерів, це хід, який ледь не можна використовувати. Ну, тобто, він настільки популярний і так часто використовується, в тому числі в на арені українського дизайну, навіть якісь наші ідентиці старі таке було. Що краще цей прийом обходити стороною, ну тому що він справді трошки заїжджений. А з іншого боку, це теж функціональна ідентика, з нею теж легко гратися. Легко працювати. Я зараз на це дивлюсь, і тут ще бачиш, тут цікаво, чи це відео така історія. А, напевно, він просто не добудувався. Ага. Коротше, якщо би прибрати цей картуш, та, що огортає щит з вежами, то, можливо, він би став чесніше. Або взагалі, якщо б залишити історію з просто синім щитом з білою полосою, він би став прям взагалі, це була б ідеальна ідентика, в яку, знаєш, до якої не у мене дуже, знаєш, є персональна історія. Я колись просто чула, що колись Кременчук буде оновлювати свою ідентику, і в мене було таке тихе дизайнерське сподівання. Я дуже хотіла, щоб хтось обіграв оцю лінію. Тому що мені здається, що в Кременчука дуже крутий герб. Це просто лінія, яка символізує Дніпро, яке проходить через місто і, ну, і ділить його на два берега. Да? Тобто, оцей перетин. Ти любиш такі штуки. Оцей перетин це така класна штука, що коли презентували її ж можна ідентику. Було протягнути ще її в написі. Так, та її всюди можна було про цей перетин різних штук. Я була впевнена, що хочеться і на поверхні лежить, але це настільки цікава родзинка міста і герба в геральдиці, да, тобто в цій візуальній ідентиці, яка є, що з нею точно треба погратися. А з нею ніхто не погрався, вона залишилася не розкритою, і мені просто шкода. Шанс втрачено було, так? Там могла б бути дуже сильна концепція. Ну що, та, тому, напевно, що непогано. Ну окей, я розумію, що тут емоційна прив'язка, так. Але в нас є Ужгород, який непогано, Запоріжжя непогано, Житомир так, непогано. Так, це, мабуть, так. Я погоджуюсь, що це непогано, можна доточити, можна посилити, але це непогано. І це наш тут топ-10, так. Та, і в нас залишився цей special mention. Логотип, який став сам собі мемом. Це всі критерії, тільки, як це, спорчені всі мої критерії. Спорчені всі критерії, це логотип міста Славутич. Десь він тут з'являється. І в нього, коротше, чому він нам так подобається, що під ним є підпис «Славутич – місто нових ідей». А коли ти дивишся на цей логотип, розумієш, коротше, що ідей нових поки нема, є тільки старі. Тому але їх багато, але і вони плутаються між собою. Але їх дуже багато, цих старих ідей, і вони сперечаються. Отже, на цьому, напевно, ми не будемо його ніяк оцінювати, просто прикольно, що є логотип, який сперечається сам собою, сам собі Але я думаю, що його не треба чіпати, він скоро стане як Балінціага, ну, тобто він буде дуже крутим. Отже, друзі, наш тірліст, оголошую, ви зараз його бачите в себе на екрані, супер у нас Вінниця, добре. Одна з ідентик Маріуполя. Непогано це Житомир, Запоріжжя, Ужгород і Кременчук. Ме Івано-Франківськ і Львів. Ой, у нас залишається пустим. І треба міняти це Одеса з дуже об'єктивних причин. А, і Київ отримав свою спеціальну категорію. Треба зробити. Треба зробити. Що? Наче все на я сьогодні? Я навіть, бачиш, залишила трошки голосу до кінця. Дуже дякуємо, друзі, за те, що ви нас слухали. Послухали, як я покашляла, подивилася на це. І ставте нам лайк, підписуйтесь на канал. Цей випуск, як завжди, проходив за підтримки Школи популярної культури «Сквот». «Сквот». Дякую. Пока! Пока!
Дякую.